сценічні конструкції ще влітку, пройшли повністю ремонтні роботи, провели з ними, і вони якби до використання придатні. Подув дуже сильний вітер, видно, пішла парусність, і трошки змістились з свого місця сценічні конструкції. Ну, наразі поліція огородила цей майданчик, ми визвали МНС, бригаду МНС, і чекаємо фірму, яка проводила монтажні роботи для того, щоб виправити дану ситуацію. Постраждалих нікого немає, всі завчасно помітили, це було буквально за одну хвилину, і все вчасно спрацювали, щоб, не дай Боже, ніхто не постраждав і навіть не налякався.